20-річна Вікторія та 21-річний Євген – діти миколаївця В'ячеслава Токаря – не можуть повернутися до України з Домініканської Республіки. Рейси, на які купували квитки, анульовані. У них був рейс на 18 число. Коли виступив, у них був рейс на 18 число. Коли виступив Зеленський, ми почали шукати квитки. Ті квитки, які були на 18 число, вони були актуальні. 16 березня був відмінений рейс. У них був рейс Пунта Кана, Мюнхен, Мюнхен Бориспіль. Ми вдруге купили квитки через Париж. Квитки проіснували 20 годин. Втретє ми купили квитки їм через Москву. Це був чартерний рейс Пунта Кана, Москва, Мінськ на 19 число. Я улітав звідти, у мене був чартерний рейс, його перенесли на 19 на 8 ранку. О 8 я спокійно полетів, знаючи, що вони летять о 13-й. Ми разом приїхали до аеропорту. О 13-й годині вони не полетіли. Консул Росії зняв їх з рейсу, оскільки вони громадяни України. У Домініканській Республіці зараз знаходяться 129 українців, розповідають Вікторія та Євген Токарі. Там періодично вимикають зв'язок, а з 21 березня закриті магазини та готелі. Тут знаходитись реально страшно. Магазини працюють тільки у визначений час. Хочеться додому, це єдине, що можу сказати. Я знаходжусь біля Атлантичного океану, але я хочу додому. Я розумію сучасні реалії, я розумію, що це може бути тиждень, два тижні і навіть більше, а можливо, два дні. Сьогодні ситуація у Домініканії дуже напружена. Почалися розбої, пограбування готелів. Все йде до громадянської війни. В'ячеслав Токар говорить, українці готові платити за місця, аби надали літак. Понад 1000 українців залишаються і у Королівстві Таїланд. У консульстві конкретних відповідей не дають, радять летіти до Дубаю або до Туреччини, звідти до Києва. Говорить миколаївець Роберт Воробйов, який знаходиться у Пхукеті, провінції Таїланду. Некоторі люди застряли в транзитній зоні. Дехто летить під безвиході, застряг у транзитній зоні, у Катарі, наприклад. Люди не можуть виїхати навіть із зворотним квитком додому. Як на мене, дуже дивна евакуація своїх громадян. Тому я зараз сиджу тут, квапливих рішень не приймаю. Ми на зв'язку із групою, яка повинна летіти авіакомпанією «Катар», яку, власне, не пускають до України, якою ми мали летіти додому. І поки залишається питання, коли ми повернемось додому. Журналісти Суспільного звернулись до Міністерства закордонних справ України. Речниця відомства Катерина Зеленко відповіла, цитата, «Вже займаються цією справою. Про Домінікану і Таїланд знають, але всі деталі пізніше». Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.